рішення відновити справедливість і відродити рідне місто. Представники опозиційної платформи «За життя» ініціювали реставрацію знаменитого Деволанівського узвозу. Політсила впевнена, що до всіх складних проблем, які накопичувалися в Одесі роками, потрібно підходити комплексно, ґрунтуючись на реальних фактах і чітко сформульованих планах на майбутнє. Для нашої команди опозиційна платформа «За життя» в місті Одеса, яка балотується в міську раду, надзвичайно важливе вирішення питання Деволановського спуску. Оскільки свого часу місто будувалось так під певні завдання, і морські ворота, морський порт був зроблений так, для того, щоб був військовий спуск, Деволановський спуск, які вели з порту в місто. На сьогоднішній день влада взагалі не приділяє уваги питанню відновлення Деволановського спуску. Всі ми знаємо, хто там був, там небезпечно знаходитись, там знаходяться руїни, які на сьогоднішній день є, ну, скажімо таким, п'ятном на карті міста Одеси. Будь-які проблеми повинні рішати професіонали. От я, допустимо, себе комфортно чувствую, коли річ йде про формування бюджету. Но в питаннях, які повинні бы там первые гидротехнические действия, там наведение порядка с канализацией, должны заниматься люди, которые на это специально учились. У нас есть и строительная академия, и многие другие люди, которые в этом разбираются. Для визначення стратегії щодо поліпшення міста представники партії запросили почесних громадян Одеси, які не чуток знають про головні проблеми Південної Пальміри. Учасники дискусії вважають, що на задачу збереження історичного центру потрібно дивитися ширше. Зокрема, важлива частина туристичної Одеси – це нагадування гостям міста та городянам про історію перлини Чорномор'я. Город, його історична частина, вся інфраструктура, она закладывалась под решение каких-то важных стратегических задач. Вкладывались колоссальные бюджетные средства. Колоссальные. Надо понимать, что Одесса – это огромный бюджетный и гуманитарный проект. Недостаток профессиональных людей во всех сферах. Во всех сферах. Настолько уже вот сегодня дает о себе знать, что просто иногда хочется забыться, сложить руки и ничего не делать. Я сейчас хожу по городу и считаю, сколько незаконных досок мемориальных установлено и сколько законных разрушено. Локація для обговорення подальших дій з розвитку та облаштування міста була вибрана не випадково. Музей газети «Вечірня Одеса» – свого роду місце пам'яті історичних подій Південної Пальміри. Я живу в этом городе всю свою жизнь. Для меня, вот я многие экспонаты вашего музея, для меня это часть моего детства, часть моих личных воспоминаний. Музей «Вечерняя Одесса» – это прежде всего музей города. Здесь за столом собрались те, кто эту любовь, ну, не декларирует в виде каких-то там заявлений, а занимается конкретным формированием общественного мнения для того, чтобы, что нам нужно сделать, чтобы оставить, сохранить неповторимость Одессы. Перед Одесою стоять і інші виклики, зауважують учасники дискусії. Транспортні проблеми міста, великі тарифи, мовна політика та занедбання історичної спадщини. І це тільки вершина тих проблем, які стоять перед містом. Ця історія, якою ми, скажімо так, пишаємось, вона має бути відновленою, тому що місто має надзвичайно великий потенціал, в першу чергу туристичний, в наступну чергу це портова діяльність. Ми свого часу 70% прибутку міста заробляло виключно завдяки тому, що у нас був порт, і сюди приїжджали люди, продавали, купували, і таким чином місто багатішало. Я йду в міську раду для того, щоб повністю зайнятися питанням Деволанівського спуску. Я не хочу його бачити в такому обліку, я хочу, щоб він був дійсно красивим, для того, щоб там був розвиток. Обговорення важливих інфраструктурних проблем Одеси триває. Опозиційна платформа «За життя» впевнена в тому, що прийти до результату можна тільки за допомогою таких експертних круглих столів. В нашому місці є люди, які розуміються на проблемі та готові її вирішувати.